Вчора, як було договорене на початку того року, у Шидзе підписаний протокол між общину Шид і Заводом за культуру Войводжанських Руснацох о отримуванню центральної прослави Дня Руснацох 14 януара 2017 року у Бикичу. Як виявив по отриманій східці председатель общини Предраг Вукович, община зечнє підтримує отримування центральної прослави у Бикичу і до організаційного odboru спред локальної самоуправи менований Ромко Папуга, начальник общої управи, і Йована Арамбашич, руководитель за область культури. Перша східка з odborom з Бикичу договорена за середу 13 юлія. На східці договорені і другі питання, а спред Національного совіту присутствували Наташа Еделинський-Миколка і Желько Ковач, а з заводу Сергей Тамаш. Спред організатора культурно-уметницького друštva Іван Котляревський, Деян Бобаль, Янко Гнатко, Зденко Лазор і отець Владимир Еделинський-Миколка.